Вітаю усіх, хто дивиться «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Мене звати Юлія Ангел, сурдопереклад Ольги Рибак. Сьогодні ми познайомимо вас із благодійною організацією, репутація якої доведена і перевірена часом. Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» вже 10 років збирає кошти і закуповує медичне обладнання для дитячих лікарень. І сьогодні у нашій студії є людина, яка доведе нам із вами, що навіть гривня в руках благодійної організації – це реальна можливість врятувати життя дітям або швидше і якісніше їх вилікувати. Знайомтесь, Наталія Шмурікова, координатор Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» у Хмельницькій області, та Вероніка Стрельченко, волонтер цього ж благодійного фонду та обласний координатор всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». Вітаю вас, шановні красиві леді, у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, що вдалось фонду за минулий рік? Тим більше ми знаємо, що у вас був ювілей. Доброго дня. Дійсно, дуже приємно розуміти, що вже 10 років працює фонд «Серце до серця». Я пригадую перші роки, коли ми тільки розпочинали роботу, і як важко було доводити, що ми прийшли надовго, серйозно, що ми прийшли змінити ситуацію, що волонтерство і благодійність – це благородні речі. І мені дуже приємно, що за останні декілька років Україна в цьому переконалася, що на волонтерстві і благодійності дійсно тримається мир, життя людей. Це не порожні слова для мене, тому що я дійсно практично це спостерігаю. А особливо в останньому році, ну, за останній рік, 2015-й, коли тема акції стосувалися дитячої реанімації, і це, ну, можна сказати прямо, що це питання життя і смерті дитини. Тому дійсно сума зібраних коштів, яка в 2015 році становила по Україні 2 800 000 гривень, а в Хмельницькій області 62 054 гривень, на цю суму було закуплено медичне обладнання і встановлено в реанімаційному відділенні Хмельницької обласної дитячої лікарні. Отже, шприцевий інфузійний насос, 2 штуки, перфузор компакт фірми Бібраун. Пані Наталі, у нас зразу прибів вас. У нас є, до речі, сюжет, так, із та наших колег телеканалу ТВ7+. Пропоную подивитись наочно, щоб побачити, що ж це за такий апарат. Будь ласка. Цінність цього пристрою в тому, що цей апарат інфузомат, який в нас дозовано подає ліки у вену дитини. Ось цей медичний виріб називають перфузором. У дитячій лікарні це надзвичайно цінне обладнання. Саме воно дозволяє дозувати лікарські препарати. У нас кожна апаратура, яка є у відділенні, все рятує дитинці життя. Це допомагає у нашій у моменті лікування. Через те, що погодинне чи похвилинне введення препарату, воно також приймає величезну участь у моменті лікування дитини. Необхідність цього обладнання переоцінити важко, адже без нього шансів на життя у дітей практично немає. На сьогоднішній час без цього обладнання ми обійтись не можемо. Кожна дитина, яка є відділення реанімації, вона підключена до моніторування, до визначення насичення крові кисню. Це препарат, який необхідний. Таке життєво необхідне обладнання закупили волонтери благодійного фонду «Серце до серця». Минулого року у рамках 10-ї ювілейної акції вони зібрали більше 2 мільйонів гривень. Зокрема, 62 тисячі на Хмельниччині. З кожним роком, кажуть волонтери, збирати допомогу все важче. Нині заробітні плати не дозволяють українцям відкрити гаманець. Попри це, гостро постало питання з псевдоволонтерами. Розпізнати активістів «Серце до серця» можна за декількома ознаками. До того ж, на загальну картину впливає ситуація на сході країни. Якщо ми даємо милостиню, можливо, ми не стільки спасаємо того, кому даємо, скільки ми очищаємо самі себе, що ми милостиві, що ми можемо віддячити, що ми можемо зробити таку велику допомогу страждущим. Тому я закликаю всіх долучитись до цієї акції. Окрім матеріальної допомоги, кожен охочий може стати волонтером та подарувати дитині шанс на життя. Почули багато інформації і відразу з'являється багато питань. Як стати вашим волонтером? Ну, насправді це відкрита інформація, тому що фонд «Серце до серця» рекламує свою сторінку. Ви можете знайти в будь-якому пошуковику, набрати «Серце до серця», і ви зайдете на сторінку, побачите
контактні номери в усіх областях усіх координаторів. І також є в соціальних мережах, зокрема в контактах, сторінка, яка називається «Серце до серця Хмельницька область». І там повністю вся інформація за всі 10 років роботи фонду «Серце до серця». До речі, коли з'являються титри і бачать глядачі ваше прізвище, Наталія Шмурікова, там і є ваш мобільний телефон, тому можете дзвонити, звертатись. Та що мають волонтери? Чи це от альтруїзм, благодійність? Це альтруїзм, благодійність. І так само я, як координатор, жодної копійки не отримувала з часів роботи в фонді «Серце до серця». Але, звичайно, кожен, хто сюди приходить, він отримує якісь, ну, скажімо так, бонуси для себе. Зокрема, благодійний фонд «Серце до серця» гарно дякує своїм волонтерам, організовуючи для них концерти. Наприклад, ось вже пару років організовується такий концерт, як «Вудсток Україна». Хочу сказати, що взагалі ідея самого проєкту пішла від поляків, тому що більше як 20 років назад фонд «Велька оркестра святкової допомоги» з аналогічними от такими от сердечками, тільки у нас українською мовою, а там польською, розпочав подібну акцію в себе в Польщі. І ви знаєте, що це якраз був час, 90-ті роки, коли поляки скаржилися на те, що чому держава не може забезпечити медичним обладнанням, да, чому не вистачає коштів, чому діти повинні страждати, помирати і так далі. Але потім вони зрозуміли, що вони можуть самі зібрати гроші і так от скинулися самі, першу суму коштів зібрали, якісь перше обладнання закупили, і потім це стало гарною традицією, гарним трендом. То цей концерт, це тільки для волонтерів, чи це також якась акція для збору коштів? Ні, це подяка для волонтерів, це можливість гарно провести час, також це можливість для українських гуртів показати себе, тому що, звичайно, на Вудсток Україна запрошується як, ну, відомі, знані, цікаві рокові гурти, так само і ті, які тільки починають свій шлях, і вони мають можливість презентувати себе. Відповідно, вони працюють також безкоштовно. Безкоштовно, так. І також волонтери, які обслуговують цей фестиваль, вони також працюють безкоштовно, тому що вони вчаться організовувати такі великі волонтерські зібрання, слідкувати за порядком, за тим, щоб працювали служби поліції, швидка допомога, наприклад, пожежники. Все тобто, серйозно. Да, містечко наметове, щоб працювало. Тобто це насправді робота дуже серйозна і потужна. Як ви бачите, от за 10 років чи змінилася ситуація у зв'язку із війною? Менше люди все-таки почали давати гроші вам, вашому фонду? Так, з одного боку так. Звичайно, що багато листів я надсилаю, і фонд також надсилає, наприклад, на управління освіти, культури, молоді та спорту, центри соціальних служб з тим, щоб долучатися до нашої акції. Але іноді ми отримуємо такі відповіді, що вибачте, але ми збираємо кошти на АТО, я це розумію. Звичайно, у нас акція добровільна, ну, люди насправді не зобов'язані. Але ті люди, які беруть участь в якості волонтерів, вони також повинні мати вибір, чим вони хочуть займатися. Звичайно, я хочу сказати, що збирати кошти, допомагати НАТО – це дуже важливо, я сама це роблю час від часу, але при цьому я розумію, що діти хворіти не перестали. І задача допомагати дітям, вона лишається актуальною і в сьогоднішніх умовах, ну, навіть ще більше би я сказала. Але є таке, перепрошую, але з позитивних моментів, от колись, ще 10 років назад, я часто чула таку фразу, що от волонтери – це лохи, якщо можна так сказати в ефірі, що це люди, які, ну, дурні, от ходять безплатно, от їх там припахали, знайшли таких, знаєте, не знати, чого дали їм цю скриньку. Але зараз я цю фразу не чую. От останніх декілька років вона зникла. Не виникає таких питань, чому люди є волонтерами. І, на мою думку, це дуже гарний знак, тому що
Помінялася свідомість у людей і відношення до волонтерів і до волонтерства. Ну, знаєте, альтруїзм, він теж такий егоїстичний, тому що людина отримує, ну, позитивне, звичайно, задоволення від того, що вона може щось зробити, дійсно, реальні справи. А як ми бачили у сюжеті, Вероніка, може я так звертатися, юна, прекрасна, молода дівчина, ви також волонтер, так? От скажіть, будь ласка, про свої відчуття, підходити до людей, просити, дайте, будь ласка, там копійку. Коли робиш це вперше, то однозначно це дуже важко. Важко навіть змусити себе підійти, як правильно сказати, як донести правильну інформацію. Але після першого разу волонтерство – це вже стиль життя. Тобто один раз спробуєш – і все. Тобто тебе це затягує. І це, от, я б сказала, зараз дуже важко змусити людей, да, навіть показати їм, що потрібно виходити зі своєї зони комфорту. Ось вони знають, да, там, збираються кошти на АТО – це добре. Тут ще збирають кошти ще на щось. Ну, я же ж там і так даю багато коштів і так, на щось. І так грошей немає, така ситуація. Так. Але гривня, до прикладу, ну, от люди там, можливо, соромляться. Ну, дам я ту гривню, ну що ж, це краще я взагалі відійду, омину. Гривня може допомогти? Гривня може допомогти будь-яка купюра, монетка, все, що завгодно. То у нас були ситуації, коли там, ну, я же ж там кидала 20 гривень там, в комусь там іншому. Ну, то що, ну, кинь ти зараз гривню або дві, тобто це не завадить. Не потрібно соромитись, так? Головне хоч щось, хоч якийсь мінімум зробити. Яка була, ну, таке запитання, банальне, але цікаве, найбільша сума? І от хто її дав, чи організації, не потрібно прізвище, все-таки одна якась людина-благодійник, чи все-таки по крихті збираються гроші? Я, мабуть, не пригадаю. Але щороку ми відзначаємо найкращих волонтерів. Це ті, які збирають в свої скриньки найбільшу суму коштів. Але, звичайно, це стосується скриньок. У самого фонду «Серце до серця», звичайно, є організації, які є спонсорами постійними, які допомагають. Вони відразу на рахунок, там, мабуть, кидають кошти? Вони відразу на рахунок, так. Да, і, ну, тобто не потрібно, якщо сума коштів велика, її не потрібно кидати в скриньку. Звичайно, що рахунок є також на сайті, в відкритому доступі. І іноді до мене дзвонять і питають номер рахунку. Я навіть не знаю, яку суму коштів людина чи організація може перерахувати. Але що стосується скриньок, я кожного разу присутня в банку, коли скриньки вскриваються, допомагаю банківським працівникам, ну, то, звичайно, 1-2 гривні – це найбільш розповсюджена купюра в скринці. І якраз тих однієї 2 гривень збирається така сума, і ми бачимо, що от конкретно закуповують у лікарні. Да. А скажіть, будь ласка, про ці от скриньки, які вони? От у вас наступна акція буде незабаром проходити, так, щоб люди знали і не боялися, що вам можна довіряти. Так само про своїх волонтерів, як їх можна розпізнати, і про скриньки, будь ласка. Ну, хочу сказати, що скриньки невеличкого розміру, ось от приблизно отакі от маленькі скриньки. Я перепрошую, у нас є, до речі, фотографії, картинки, поки ви розповідаєте, там ми можемо показувати їх, щоб було наочніше. І ці скриньки, вони абсолютно аналогічні, такі, як використовуються поляками в своїй акції фонду «Велька оркестра». Хочу сказати, що ми діємо абсолютно по європейському алгоритму збору коштів. Тобто ми подаємо всі листи, ми пломбуємо наші скриньки. Всі волонтери у нас пронумеровані, кожен має свій індивідуальний номер. Причому він складається з номеру області, далі номеру району і особистого номеру волонтеру. Таким чином, я будь-який мені номер дайте, і я зразу побачу, чи це, наприклад, Хмельницька область, Білогір'я, волонтер номер такий-то, і по номеру я вже бачу прізвище, ім'я цієї людини. Ну і, звичайно, ідентифікатори спочатку фонду «Серце до серця», де ви можете прочитати прізвище, ім'я і, знову ж таки, індивідуальний номер. Якщо люди можуть бачити, що волонтер себе веде якимось чином, ну, не зовсім, скажімо так, підходящим, тому що волонтери бувають різні, є навіть такі, що, знаєте, як недосвідчені, перший раз, бояться, можливо, там, не знають, чи, ну, да, чи, можливо, їх хтось образив, а я хочу сказати, що це досі є проблемою, тому що є люди, які дуже агресивно налаштовані, вони дуже агресивно зустрічають волонтерів, хоча, ну, ніхто не змушує нікого в скриньку гроші кидати. Людина має право відмовитися і навіть накинути, ну, гривню, хоча гривня, знаєте, ще зараз, ну, в тролейбусі не проїдеш. Що таке гривня одна?
Але люди, звичайно, мають право відмовитися, і тому волонтери також можуть бути в різному настрої. І, звичайно, можна подивитися, хто це за волонтер, як він себе поводить і так далі. Тобто слідкувати за якістю роботи волонтерів. А хто, до речі, от серед волонтерів найбільше? Це студенти, там більше от люди з досвідом? Студенти, школярі, лікарі, громадські організації, благодійні фонди. Також на районному рівні ми співпрацюємо із центрами соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. І я вже хочу сказати, що ці люди, ну це вже як родина. Серце до серця. Перевірені, так? Да, тому що ми на них покладаємося щороку. Щороку дякуємо. Де можна побачити ваші скриньки? Там, у школах чи тільки у парку, та от ходять молоді люди? Де саме? Значить, акція сама цього року розпочнеться з 1 по 24 квітня. Тобто акція всього 3 тижні триватиме. І спочатку збір коштів відбуватиметься в закритих приміщеннях, тобто в школах, в вищих навчальних закладах, в лікарнях. Іноді волонтер може зайти в кафе чи може зайти в магазин. Але вуличного збору коштів як такого ще не відбуватиметься. Тому що програма заходів, вона по всій Україні однакова. Але 23-24 квітня – це якраз ті дні, субота і неділя, коли відбуватимуться масові вуличні заходи. В деяких містах тільки 23-го, десь тільки 24-го, як собі планує кожна область, але фактично 24-го закінчується акція. І планується святковий концерт в цей день зробити. Ми плануємо також великий благодійний ярмарок зробити, толоку. Так, у нашому місті, так? 23-24 квітня. З тим, щоб це було свято. От, наприклад, в Польщі це дійсно день фіналу акції «Велька оркестра» – це велике свято. І таке слово, як «безсердечна людина», воно набуло практичного змісту. Тобто це людина, яка не має сердечка. Людина, яка ані копійки не вкинула в скриньку волонтера. І таких людей в Польщі зразу видно. І кажуть, от, оце от безсердечна людина. Тобто 23-24-го всі маєте ходити та, із такими от наліпками «Серце до серця». Да. Я вам дякую, пані Наталі. Віроніко, знаємо, що у ці дні також буде відбуватися ще якась акція «Зробимо Україну чистою разом». Що це за акція? Розкажіть, будь ласка. Це екологічна акція. Вона об'єднує 13 мільйонів людей по всьому світу. І Україна також долучається до цієї акції у Хмельницькому. Ми будемо проводити, починаючи з 1 квітня і до 24 квітня, одні часові рамки, різноманітні екологічні заходи. Це розмови з учнями на екологічні теми про те, як потрібно сортувати сміття, чому це потрібно робити, чому, наприклад, шкідливо палити листя сухе на вулиці. Якби ці всі такі питання. І 23 квітня ми будемо проводити прибирання по всій Україні. Воно відбувається саме в цей день. А 24-го ми приєднуємося до свята «Разом серце до серця». Ось і що якби хотілося б сказати цим «Зробимо Україну чистою разом», це те, що потрібно берегти наше довкілля, берегти природу, екологію. Тому що зараз ми дивимося, ці всі смітники є величезні, і сміття на вулицях, це все дуже шкідливо навіть, і теж дивишся, чому не можна викинути в смітник. І так само сортування сміття – це важливо. Люди повинні про це знати. Та і ви будете вчити це цього дітей, та? Тому що, я думаю, у свідомому вже дорослому віці прикро робити дуже такі важко, вчинки. Дуже важко. А от з дітьми це легше. І коли вони вже будуть підростати, у них це буде одразу закладено в голові. І, можливо, ще й батьків своїх навчать. Прибирати місто будете і де? І хто? Будуть студенти, це так само волонтери. Школярі, різноманітні громадські організації. Тобто ми долучаємо всіх, і так само звичайні там громадяни, просто пересічні люди, яким буде цікаво це. Прибирати ми будемо зони, деякі найчастіше використовуються для відпочинку в нашому місті. Оце і парки, сквери. Так, парки, сквери, якби всі зелені зони. Яку ще інформацію можна отримати? Можливо, якісь будуть наліпки напередодні, та є з якимись закликами? В нас є соціальна мережа, в нас є група в соціальній мережі.
«Зробимо Україну чистою разом Хмельницький», або також можете зайти на офіційний сайт «Let's do it Ukraine». Угу. Ось там є вся інформація. Дуже дякую, Вероніко. Пані Наталі, хочеться поговорити про обладнання. За 10 років що вдалося? Тобто, чи кожного року ви щось закуповуєте? Для кого? Ну, таке, можливо, що в пам'яті є, от прямо, без чого лікарі не могли обійтись. Дуже вам дякували. Ну, хочу сказати, що завжди закуповується те обладнання, яке потрібно нашій лікарні, чи Хмельницькій обласній, чи Хмельницькій міській дитячій лікарні, тому що при фонді «Серце до серця» працює лікарська рада, яка складається із провідних лікарів того чи іншого напрямку. Наприклад, якщо в 2006 році збирали кошти для дітей з вадами слуху, то провідним фахівцем був головний лор України, який визначав спільно з провідними лорами в кожної області, яке обладнання потрібно в кожну область. Ще також все залежить від того, скільки коштів зібрала кожна область. Таким чином, ми самі можемо визначати, ну, що ми зможемо для себе дозволити, скажімо так. Тому що, ось, наприклад, якщо в цьому році всього два таких інфузійних апарати закупив фонд «Серце до серця» для Хмельницької області, то для Вінницької 12. І є велика різниця, звичайно, і в сумі зібраних коштів. Але хто заважає, наприклад, нам, хмельничанам, більш активно долучитися і зібрати так само в 6 разів більше коштів з тим, щоб закупити якесь гарне обладнання. Знаєте, мабуть, одна з причин – недовіра. Зараз багато псевдоволонтерів, та, і саме тому ви сьогодні у студії, та, щоб… Ну, чи було, до речі, таке, що наліпки хтось собі розповсюджував, ходив із вашими наліпками, а це були не ваші волонтери? Так само картонну коробку зробити досить легко. Чи були такі випадки? Ну, я насправді не знаю, тобто до мене не доходила інформація, що з цими сердечками хтось міг ходити, але я думаю, що таке можливо, тому що волонтери, коли збирають кошти в скриньки і дарують оці сердечка, звичайно, в них якісь сердечка можуть лишатися. І яким чином вони їх потім можуть використовувати, ну, я не знаю, але, звичайно, люди повинні всі знати, що, наприклад, якщо в цьому році з 1 по 24, то після цього по всій Україні акція закінчилася, ніяких волонтерів зі скриньками «Серце до серця» і жодних сердечок не має бути. Тобто це вже порушники, і я прошу і закликаю повідомляти про таких людей, щоб вони, ну, не псували репутацію фонду «Серце до серця». Але також, знаю, були випадки такі, що, наприклад, приходять волонтери наші, які мають, як вже казала, скриньки, ідентифікатори, сердечки до людей в різні організації, а люди їм кажуть: «А, ну, ми вже бачили, ви вже до нас приходили, тут якісь коробки з-під взуття, там, перемотані скотчем, туди збирали, це, навірно, ви». Ну, і, звичайно, я розумію, що є такі благодійники, які, я не знаю, чи то з гарних мотивів, чи то просто з негарних, чи з непрофесіоналізму збирають кошти таким чином, і це шкодить. У вас ніяких коробок з-під взуття, тільки оті циліндричної форми, та, які ми бачили на картинках. І можна так само познайомитися і зайти на ваш сайт всеукраїнський, і в соцмережі, і подивитися, як виглядають ці скриньки. Записати, мабуть, прізвище, номер телефону, звичайно, ваш. Та? Да. І це, мабуть, і має викликати довіру і спонукати людей цього року, хмельничан, зібрати більше коштів, ніж наші сусіди у Вінниці. А як ви далі слідкуєте за цим медичним обладнанням? Ну, я прошу кожного року, коли ми робимо прес-конференцію і представляємо нове медичне обладнання, я звертаюся до наших гарних партнерів. Це зразковий прес-клуб «Юний журналіст», які часто пишуть статті і беруть участь в якості волонтерів фонду «Серце до серця». Вони працюють при Палаці творчості дітей та юнацтва і співпрацюють з різними інтернет-виданнями, наприклад, з газетою «Проскурі» в тому числі. Я прошу їх відвідувати ці лікарні, брати інтерв'ю у лікарів, щоб ми кожен рік писали статті також про обладнання, яке вже рік працює. І вже мали якусь статистику, скільки на ньому обслуговувалося дітей, що думають лікарі з цього приводу, ну і так далі, відгуки батьків.
Але у вас от є весь перелік, так? Тобто ви можете прийти так. І сказати, там, покажіть, будь ласка, де наш апарат? Звичайно, ось я взяла з собою такий от перелік медичного обладнання. Він закінчується 2014 роком, ось з цієї сторони 2015. Якщо ви зайдете в групу Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця Хмельницька область» в контактах, то там інформація ця викладена, кожен рік я її доповнюю. І, звичайно, там є посилання на всі прес-конференції, на всі інтерв'ю, які стосуються цього обладнання, інтерв'ю з кращими волонтерами, а також з лікарями, з департаментом охорони здоров'я, який є нашим партнером також вже декілька років, активно підтримують і зацікавлені в тому, щоб лікарі працювали на гарному обладнанні. У вас співпраця, я бачу, та з усіма органами, та і з лікарнями, та і з управліннями. Так, а чи було таке, що от у лікарні там брали кошти за те, щоб скористались хворі вашим обладнанням? От такі от випадки, на жаль, прикро, але таке буває. Хочу сказати, що фонд «Серце до серця» все обладнання, яке закуповує, передає по договору в користування. Тобто обладнання медичне лікарні не дарується, а передається в користування. І в договорі чітко прописано, що це користування безкоштовне для людей, які на ньому будуть обслуговуватися. Звичайно, лікарі, які підписують це обладнання, вони це усвідомлюють. І я хочу сказати, що, наприклад, головний лікар Хмельницької обласної дитячої лікарні Руда Віра Іванівна, вона чудова людина, яка зацікавлена, щоб наша лікарня мала таке обладнання. І це приклад тієї людини, яка зацікавлена в тому, щоб все прозоро і відкрито відбувалося, в тому числі обслуговування на цьому обладнанні. І я закликаю всіх людей, якщо ви дізнаєтеся, що на обладнанні, яке закуплено на кошти фонду «Серце до серця», якийсь лікар хоче брати кошти, ви можете повідомити нас або повідомити взагалі центральний офіс. І якщо буде це доведено, то звичайно, що фонд «Серце до серця» має право вилучити це обладнання і кудись його передати в інше місце. Чи це в іншу лікарню в Хмельницькій області, чи навіть взагалі в іншу область, але люди повинні безкоштовно обслуговуватися на такому обладнанні. Ну, випадків таких ще не було, я сподіваюся. Один раз був випадок, коли прийшла до мене жінка і сказала, що на певному обладнанні за користування з неї взяли кошти. Звичайно, я була обурена і подзвонила лікарю, яка обслуговує це обладнання, і запитала, чи такий випадок мав місце. Ну, вона була здивована і попросила, взяла трубку, поговорила з цією жінкою. Після цього жінка вибачилася, сказала, я переплутала, ну, таке буває, я дійсно зрозуміла, що я не так зрозуміла. Потрібно довести фактами, сфотографувати, та чи зняти на відео, зараз телефони. Так, будь ласка, якщо таке має місце, ви це бачите, будь ласка, зробіть це. Але іноді я чую таку фразу, що та не може бути, та вони все одно крадуть, та це ж лікарі. Ну, мені, наприклад, особисто якби неприємно це чути, тому що ті лікарі, з якими ми по цій акції маємо справу, вони зацікавлені мати гарне обладнання. Ви знаєте, лікар без медичного обладнання – це як рибак без вудки. Це він може ловити рибу руками. Так і наші лікарі, вони можуть на око, там, на слух діагностувати, але, звичайно, їх можливості з гарним медичним обладнанням, дороговартісним, імпортним, звичайно, підвищуються в рази. А, до речі, тепер я от зрозуміла, чому на деяких обладнаннях сердечко. Так, серце до серця, та справді є. А які ще проєкти організовує ваш фонд? Фонд «Серце до серця» розширює рамки своєї діяльності. І в минулому році Хмельницька область приєдналася до нової акції, яка називається «Я бачу і мене бачить». Це зовсім інший напрямок, але він не прямо пов'язаний так само із безпекою дітей. І це стосується безпеки на дорогах. Разом із патрульною поліцією ми відвідали три школи в Хмельницькому районі, які розташовані прямо на трасах. Ви вчите дітей та ну банальних речей, але про які вони не знають. Да. Вероніка, ви брали участь у таких от акціях і інформаційних, навчальних, повчальних? Було у вас таке?
ну от в цій акції, яку Наталка назвала, на жаль, не брала участі. Але різноманітні такі заходи інформаційні, так, це, звісно, кожного року постійно вони відбуваються для того, щоб і діти, і люди, ну, вони краще сприймали на наші ці. А в якій формі цікаво от ви це робите? Та? Тому що до дітей має бути особливий підхід. Цікавинки, якісь родзинки, можливо, це є. Це і уроки, і такі тренінги спеціальні. Практичні. Так, ми намагаємося їх розробляти спеціально для діток там різного віку і в різних класах. Ось, до кожного свій підхід. Так, зрозуміло. Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, закордонні благодійники чи зірки, та от знатні люди якісь є постійними у вашому фонді? Так, звичайно, фонд «Серце до серця» має своїх амбасадорів. От таке слово ми використовуємо. Представництво. Так, да, амбасадори, ті, які несуть ідею основну фонду «Серце до серця» в люди і викликають більше довіри, і навіть самі працюють як волонтери. Таких людей вже є декілька, ну, десь біля 10 людей. І хочу сказати, що одним із них був Кузьма Скрябін. Ну, зараз ми говоримо про те, що він є наш амбасадор на небі, тому що він і брав участь і в поїздках, які робив фонд «Серце до серця», і був у Вудстоку в Польщі, і тут в Україні він просував наш фонд. І хочу показати фотографії. Та, будь ласка, цих людей. Ми постараємось показати вам ближче. Так, тут ви бачите і Наталка Валевська, Віктор Павлік. О, є і наш представник, так, Маша із Хмельниччини, Павло Зібров, Валевська. Кіше. Але це не вичерпний перелік, є ще люди і організації. Та, бачимо, є і зіркові представники вашої організації, та і це ще більше викликає, мабуть, якусь довіру у людей. Да, так, я знаю, що вони так само мають ідентифікатори. От ви бачите, Павло Зібров, довольний, з гарним ідентифікатором, стоїть, і так само вони ходять по Хрещатику, збирають кошти в скриньки, і потім кажуть, розказують, що от стільки-то. От бачите, Кіше каже, що я зібрав біля 1000 гривень, ось він. Перше познайомився з фондом біля 7 років тому. Ну і це справді так, ці люди. Ви бачите, з гордістю наші сердечка мають і нам допомагають. Там ми дякуємо, пані Наталю, дякуємо за те, що прийшла до нас і ще раз пояснили і показали. Та, потрібно довіряти благодійному фонду «Серце до серця». І ви будете проводити щорічно і знов цього року акцію з 1 по 24 квітня. Та? Буквально от маєте кілька останніх слів. Ще раз нагадайте, будь ласка, коли ваша акція «Зробимо Україну чистою» разом буде проходити. Та? І закликайте, чим більше брати участь, чим більше грошей збирати. Акція по прибиранню відбудеться 23 квітня. І ми хотіли би запросити всіх школярів, всіх студентів, всіх небайдужих людей до довкілля, щоб вони прийшли і прибрали хоча б біля свого будинку, або ну якби будь-де, де є сміття. Це буде корисно не тільки для суспільства, а й для вас самих. І це весело час, мабуть, провести. Так, це згуртовує праця, робота в нас згуртовує. Пані Наталі. Я також хочу звернутися до всіх хмельничан, до всіх мешканців Хмельницької області. 23-24 квітня не просто буде фінал акції «Серце до серця», це буде велика благодійна толока. Я запрошую благодійні фонди, громадські організації, політичні партії, церкви, школи, музеї, кафе, ну, я не знаю хто, ну, заправки, сім'ї, приходьте, кожний хай проведе якусь акцію благодійну, що він може, чи це волонтери зі скриньками, чи це благодійний розпродаж, чи це хендмейд, чи це співи, чи це хорова студія, чи це якісь перегони. Навіть окрема сім'я, якщо вона принесе речі, які їй не потрібні, і, наприклад, 50% вартості зможе пожертвувати на акцію «Серце до серця», це буде чудово. Тим більше, я думаю, що така тематика, як дитяча реанімація, а в 2016 році знов ми маємо таку тематику, дитяча реанімація, вона повинна об'єднати всіх хмельничан. Дуже прикро, знаєте, коли
збираються кошти різними фондами і йде велика конкуренція за ресурси. Але там ті на АТО зібрали 500 гривень, ті на інтернат зібрали 1000 гривень туди, і розпорошуються ці суми. Але думаю, це була б така гарна ідея, яка б об'єднала наше місто, нашу Хмельницьку область, показала, хто що може робити. І таким чином всі навіть могли б переконатися, як відбувається акція. Яким чином реєструються волонтери, як вони потім здають ці скриньки в банк, яким чином банк рахує остаточну суму коштів. Ви знаєте, до мене іноді звертаються благодійні фонди і питають, а як реєструвати волонтерів? Тобто елементарні питання, на які би ви отримали практичну відповідь. Журналісти, будь ласка, приєднуйтеся, дивіться, як ми це все робимо. Живе серце буде, буде великий концерт, цікаво, гарно. Дзвоніть, приєднуйтеся, заходьте в групу «Серце до серця Хмельницька область». Давайте об'єднаємося, зробимо гарну справу для своїх дітей. Дякую, пані Наталі, дякую, Вероніко. Але ми ще, ви так гарно розрекламували, я прямо все побачила в картинках. Я сподіваюся, що це насправді буде класно, цікаво, пізнавально. Справді, ми не сказали, на що цього року будуть збиратись кошти. На рахунок цього року є потреба, яку нам озвучила Хмельницька обласна дитяча лікарня, реанімаційне відділення. Це апарат, який називається апарат щодо штучної вентиляції легенів, і який потрібен для того, щоб дітки могли вільно дихати. В нашій реанімації перебувають діти, які не можуть обійтися без цього апарату, і фактично вони в ній проживають, тому що більше таких апаратів немає. Але це означає, що вони на постійній основі займають місця, які призначені для цих дітей. Вони живуть там, і матері там живуть, люди живуть в реанімації. Це люди з районів, їм важко жити в Хмельницькій області в реанімації, але такий апарат, якщо їм надати в користування, вони, звичайно, могли би поїхати додому, і дитина могла би жити вдома, і тато, і мама, і сім'я, і в своїй кімнаті вони були б... З цим апаратом, так? З цим апаратом, так, штучної вентиляції легенів. Скільки він коштує? Він дороговартісний, він коштує 18 тисяч доларів, ну, це близько 500 тисяч гривень, але, насправді, хочу сказати, що скільки би коштів не було зібрано, все одно у співпраці із обласною чи міською дитячою лікарнею буде закуплено саме те обладнання, яке потрібно, навіть на нижчу суму. Але наша мета – апарат штучної вентиляції легенів. Та, і я сподіваюся, я впевнена, я вірю, що ми всі разом зробимо це і подаруємо таке важливе для життя дитини обладнання. Я дякую вам за пізнавальну і корисну інформацію, за ефір. Приходьте до нас ще, будемо раді вас бачити. А вам кажу до побачення, до завтра.